Товариша Сталіна не цікавлять ані ваша мати, ані її похорон. Зате про плутоній він питає щодня. Понад мільйон громадян Російської Федерації живе в ЗАТО, тобто в закритих адміністративно-територіальних одиницях, ну або ж засекречених містах, обнесених парканами, куди сьогодні можна потрапити лише за перепустками. У цих містах створені такі побутові умови, які людям із західних країн важко уявити, а для росіян це давно звична реальність, їх мало що здатне здивувати, окрім хіба що унітазів. Дивні деталі вони сприймають як частину навколишнього пейзажу. В одному напрямку тайга, в іншому рейки, що ведуть до Челябінська, а ще в іншому закритий Новоуральськ, де знаходиться пункт для громадян, які приходять вирішувати різні адміністративні справи, розташований у тій самій будівлі, що й центр збагачення урану. У Росії сьогодні налічується 38 ЗАТО, дехто каже, що 44. Деякі з них складаються не з одного, а з кількох населених пунктів, адже нерідко з містом відгороджують і прилеглі села. Частина таких територій живе за парканом уже понад 70 років, а їхній режим закритості спирається на декрети, підписані ще Сталіном та Берією. У період Холодної війни ці міста були настільки засекречені, що офіційно їх не існувало взагалі. Відкрито заговорили про них лише у 1992 році. Це відео я вирішив зробити, коли натрапив на книгу польської журналістки Еліс Люген «Закриті міста Радянського Союзу та Росії». Тож, якщо бажаєте дізнатися ще більше, гугліть, бо там 300 сторінок цікавинок. А тепер до теми. Дисклеймер. У цьому відео будуть використовуватись фрагменти з російських серіалів та кіно, які ми в жодному випадку нікому не рекомендуємо. Ми використали їх, тому що жодна адекватна цивілізована країна не зняла кіно про ЗАТО. Гостям зато не раді, що за декілька кілометрів до місцевого КПП з'являються відповідні знаки. Перед в'їздом до міста Світлий стоїть табличка з прямим повідомленням «Стій! Повернись назад. Вихід заборонений». А навесні 2022 року біля Межигор'я висіла звичайна картка в прозорому файлі для документів. Максимально домашній формат. Зате тон абсолютно недвозначний. Увага! Це ЗАТО. По порушниках стріляють. Через секретність цих міст росіяни не завжди можуть вільно пересуватися навіть у межах власної держави, що, на мою думку, чудово. Огорожі тягнуться на кілометри, поверху парканів йде спіраллю колючий дріт, а територію регулярно обходять військові з собаками. Закриті міста – це ідея суто воєнного походження, що сформувалась за сталінської доби, як пряма відповідь на потреби радянської армії. Від самого старту існування науково-дослідні інститути по той бік огорожі працювали на оборонний сектор. Їхня наука була прикладною і спрямованою на вдосконалення техніки та озброєння, яке мало забезпечити перевагу над противником. Утім, коли мова заходить про секретні локації, простих пояснень майже не буває. Те саме стосується і походження ЗАТО. Назвати точну дату появи закритих міст не вдається, а в генезисі фігурують принаймні дві версії, з яких і вибудовується старт історії. Якщо чесно, сама ідея ставити паркани далеко не нова. Огороджувати військові території – практика така ж давня, як і існування самих військових зон. Її застосовували століттями в різних країнах. Ще за царювання Івана Грозного табори обносили огорожами. Те саме робили зі спеціальними невеликими поселеннями, призначеними для військових та їхніх родин. У межах Російської імперії активно розвивалися укріплені й відокремлені військові фортеці. Серед прикладів називають Кронштадт у Фінській затоці та Севастополь. А починаючи з 19 століття, огорожами дедалі частіше позначали важливі порти й морські бази, підкреслюючи їхній особливий статус. Та закриті міста 20-го століття принесли зовсім інший рівень і зміст. По-перше, значну частину мешканців там становили не військові, як це часто бувало раніше, а цивільні. По-друге, місцева спільнота не виглядала як випадкова суміш призовників і командирів. Основу життя в таких містах складали ретельно відібрані науковці, причому спеціалісти вузького профілю. Їхні знання були критично потрібні для роботи підприємства, навколо якого й виростало місто. Задум почав формуватися ще у 1930-х роках ХХ століття. Саме тоді з'являються невеликі містечка, чия функція зводилася майже до одного –
вести дослідження і проводити експерименти на користь радянського війська. Паралельно виникали секретні полігони з житловими поселеннями для персоналу. За своєю суттю вони вже нагадували майбутні За своєю суттю вони вже нагадували майбутні атомної доби. Були відрізані від зовнішнього світу, жили в умовах суворої таємності і працювали над проєктами, які вважалися стратегічно важливими. Час для цього був обраний не випадково. У 30-х радянська наука все частіше ставала простором, де кар'єру робили люди, підібрані за партійною лояльністю та особистими фетишами Сталіна. Серед них були справжні фахівці, до яких важко висувати претензії, але водночас існували постаті, без яких не обходиться жодна розмова про псевдонауку в СРСР. Один із найяскравіших прикладів – Трофим Лисенко, клоун, про якого в мене є окреме відео, і посилання буде в описі, тому на ньому не затримуватимусь. Протягом чверті століття Лисенко, не композитор, керував Інститутом генетики Академії наук СРСР. За цей час він фактично загнав підпорядковані напрями в інтелектуальний глухий кут, відкинув їх до ментального середньовіччя і зробив країну посміховиськом у міжнародному науковому середовищі. У 30-х люди з типажу Лисенка займали помітні позиції в Академії наук, впливали на те, які підручники вважати правильними, і затверджували офіційну інтерпретацію, що мала бути обов'язковою для всіх. В принципі, сьогодні в Росії нічого не змінилось. Сталін зі свого боку оточував себе колом підтакувачів із компетенціями, які, м'яко кажучи, викликали питання. Військові ж спостерігали за цим видовищем з фейспалмом, адже їм була потрібна реальна зброя, створена фахівцями. Тому Генеральний штаб вирішив діяти по-своєму – створити альтернативу Академії наук, відсунути на другий план партійних вчених і вести власні дослідження в закритих військових центрах силами підконтрольних спеціалістів. Армія буквально виловлювала найздібніших цивільних із відірваного від реальності сталінського оточення, брала їх під опіку, а решту персоналу добирала в спосіб, який у нормальних умовах звучав би як фантастика, а саме шукали компетентних працівників серед засуджених. Причина була цинічно проста. Значна частина інтелектуальної еліти СРСР опинилась в сталінських таборах як політично небезпечний елемент. Табірний механізм рекрутації використовували багато років, і він знадобився не лише для військових програм, а й для потреб майбутнього космічного суперництва. Найвідоміший приклад – інженер Сергій Корольов, якого називають батьком радянської космонавтики. До Центрального конструкторського бюро він потрапив фактично просто з табору на Колимі і без довгих пауз перейшов від відбування вироку за участь у антидержавній диверсійній організації до проєктування літаків, а потім ракет і космічних кораблів. Науковці вирішили ізолювати не тільки в ідейному сенсі, а й фізично. Саме тому у 1930-х почали створювати так звані наукогради. Там жили виключно військові та дослідники разом із родинами. У жорсткому режимі секретності вони проводили досліди з біології, енергетики, електроніки та всього спектра напрямів, які можна звести до широкого поняття «військова техніка». У першій половині 30-х, коли над Європою вже почала вимальовуватись тінь Великої війни, Радянський Союз готувався переходити на рейки воєнної економіки. Разом із цим змінювався і вектор наукоградів. Дедалі частіше вони орієнтувалися на мілітарні задачі та проекти, що мали прямий стосунок до оборони. А тепер хвилинка... Ні, не Темуджина, а на те, щоб ви поставили лайк і написали в коментарях, що диктор красунчик. Це він на фотці. Дякую. У 1942 році в Сполучених Штатах стартував проєкт «Манхеттен», спрямований на створення бомби на основі ядерної енергії. Центром робіт стала лабораторія Los Alamos National Laboratory. Радянський Союз був поінформований про американську програму напрочуд добре. Настільки, що сам Манхеттен виявився буквально проткнутим агентурою. Після атомних ударів по Хіросімі і Нагасакі в Кремлі створили комітет із завданням терміново збудувати радянську ядерну бімбу.
очолив його Берія, а Сталін фактично наділив його необмеженими повноваженнями користуватися будь-якими ресурсами, залучати потрібні локації, наукові центри і заводи в будь-якій точці Радянського Союзу. Саме цей момент більшість західних публікацій трактує як точку відліку радянських ЗАТО, а серед перших зазвичай називають сучасні Новоуральськ і Саров. Російська інтерпретація відліку починається не з атомної ери, а з появи наукоградів, тобто щонайменше на десятиліття раніше. За цим підходом перші закриті міста були зосереджені на дослідженнях у сфері біологічної зброї, а також на широкому спектрі технічних дисциплін і прикладних розробок. Радянська Рада міністрів у парі з партійними структурами штампувала таку кількість постанов і декретів, що їх майже ніхто не читав. І не лише через те, що частина документів мала гриф секретності. Просто ці тексти були безжально нудні. Суцільна канцелярщина, дивні назви, абревіатури й формулювання, з яких пересічній людині важко зрозуміти, про що насправді йдеться. Показовий приклад. Постанова від 1 грудня 1945 року про створення двох підприємств під номерами 813 і 817. На вигляд, звичайний папірець із тієї самої папочки, яку щодня продукувала бюрократична машина. Але по суті це був один із перших кроків у історії радянської атомної бомби. За сухою назвою «Завод 813» ховався урано-переробний комплекс. Він працює і нині, в Новоуральську. А завод 817 означав атомний комбінат «Маяк», орієнтований на отримання плутонію, який і сьогодні функціонує в Озерську. Інформація надана за підтримки Головного управління розвідки України. Дякуємо, Кирило Олексійович. Втім, ці два підприємства були лише верхівкою айсберга. Для атомного проекту потрібна була ціла система об'єктів і міст. Тож у грудні 1945 року стартувало велике будівництво. І майже кожне атомне ЗАТО починалось з табору. Звозили військових і в'язнів, зводили бараки, базарили пафєні і виставляли сторожові вежі. Андрій Сахаров, радянський фізик, співтворець водневої бомби і лауреат Нобелівської премії, на яку наярює Трамп, згадував розбудову Сарова. Це був просто табір. Не ромський, у якому замкнули в'язнів різних категорій, зокрема й із найвищими вироками. Руками зеків облаштовували випробувальні території, будували заводи, дороги й житлові будинки для майбутніх працівників. Їх же розміщували в бараках. На роботу вони ходили під конвоєм, під наглядом собак. Проте згодом у влади виникла інша, суто практична проблема. Що робити зі звільненими зеками, які знали географію об'єкта, який вважали суворо таємним? Розв'язання виявилось простим. Тих, кого мали відпустити, відправляли на вічне поселення в Магадан та в подібні місця, туди, де вони вже не могли нікому нічого розповісти. За словами згаданого Сахарова, таких висильних акцій було 2 або 3. Але цим в'язням насправді пощастило. Інших просто решетили в вагонах під час, так би мовити, етапів на інші будови. У липні 1947 року на спорудженні підприємства в районі теперішнього ЗАТО Лісной працювало понад 30 тисяч людей. Будівництво маяка та міст, що зростали поруч, вимагало ще більшого ресурсу. Там було задіяно 42 тисячі працівників. Через гігантський розмах проєкту і хронічну нестачу робочих рук дедалі частіше робили ставку на працю політичних в'язнів. Наприкінці 1940-х в Озерську працювало понад 20 тисяч ув'язнених, у Сарові – 10 тисяч, у Новоуральську – 18 тисяч. У 1953-му в Железногорську численність будівельної бригади сягала 27 тисяч осіб. Тоді в СРСР існувало 114 табірних відділень, і 15 із них були задіяні саме в будівництві атомних ЗАТО. Паралельно з тим, як створювали інфраструктуру під атомний проект, будували й суто військові ЗАТО. Уже у 1946 році місцем для нового полігону обрали село Капустин Яр. Поруч швидко виросло закрите місто для військових, нині це Знаменськ. Першими жителями атомних ЗАТО ставали науковці та інженери. Діяв механізм подвійного відбору. З одного боку кандидатів рекомендували люди, які вже мали стосунок до закритих міст. З іншого, кожну конкретну кандидатуру прискіпливо перевіряли Центральний комітет і відповідні служби. У підсумку в ЗАТО потрапляли лише ті, хто мав майже бездоганну біографію і не давав підстав запідозрити нелояльність до влади.
Життя за парканом починалось з підписання зобов'язань про нерозголошення. Людям забороняли говорити, де саме вони працюють, над чим, з ким і з якою метою. Під забороною опинились навіть базові речі, як називається їхнє місто, яке озеро поруч і яка річка протікає неподалік. І чимало мешканців доволі швидко доходили до неприємного висновку. Якщо тебе обмежує огорожа, ти не можеш вільно її перетнути або просто поїхати куди заманеться, за тобою стежать вартові, і саме вони визначають, що і коли тобі дозволено робити, то по суті це в'язниця, просто з іншою табличкою на воротах. В цьому відео не буде нічого про секс. Ну бо всім відомо, що в Совки його не було. А в середньовіччі був, і у наших предків слов'ян теж був. Тому за донат від 100 гривень на одну з цих банок або за посиланням у описі ви отримаєте цікаві історичні відео з пікантним відеорядом для кращого сприйняття. Ось тут любовні традиції слов'ян, а ось тут я розповідаю, з ким провести ніч, щоб стати відьмою. Дякую за вашу підтримку донатами. Це дозволяє мені регулярно випускати для вас цікаві відео. Тож бажаю приємного перегляду, а я продовжую. Гаразд. Давайте перевіримо це. Справжні емоції людей, які жили в атомних зато, стали видимими лише через багато десятиліть. Далеко не всім подобалося життя в закритих містах і обмеження, які воно автоматично тягнуло за собою. У одному листі жінка писала подрузі щось на кшталт «жахливо нам тут живеться». Інший приклад – чоловік, який утік із закритого міста, осів у селі і повторював «ні за що не повернуся до цієї в'язниці». За такі кроки карали швидко. Людину могли негайно виключити з партії, а самоповедінку трактувати як злочинну. Контроль охоплював майже всі сфери життя, а про приватність говорити фактично не доводилось. Траплялися періоди, коли людям забороняли надсилати рідним листи. Якщо ж переписку все-таки дозволяли, то вхідні і вихідні повідомлення спершу проходили через руки працівників відповідних служб. Будь-який фрагмент, який здавався підозрілим, могли вилучити. А якщо текст звучав як скарга, натяк на шифр, прояв зради або як можливе розкриття державної таємниці, запускали перевірку і починали з'ясовувати обставини. І тут найцікавіше – оцінка листа нерідко залежала не від зрозумілих критеріїв, а від тонких душевних коливань читача. Зато нерідко називали таборами, і причин для такого порівняння було більш ніж достатньо. Суворий режим, покарання, відчуття самотності, ізоляція, виснажлива дисципліна та суцільні заборони. У найнапруженіші роки атомного проекту науковців із теперішнього Сарова не випускали взагалі. Реально перетнути огорожу можна було лише у двох випадках, якщо тебе відправляли у відрядження або в службову поїздку – на полігон. Ті, хто просто хотів подихати свіжим повітрям, йшли в ліс. Але й тут був нюанс. Користувалися лише тим шматком, який входив до параметра зато, який входив до периметра який входив до периметра зато, і теж був обгороджений. Згодом режим трохи пом'якшили, однак до звичайного життя було ще дуже далеко. Андрій Сахаров згадував, що без дозволу відділу порядку ніхто не міг виїхати у відпустку до родичів, навіть якщо ті були тяжко хворі чи при смерті. Дозволи міським давали лише у виняткових випадках, тобто ніколи. Збереглася розповідь хіміка з Озерська. Він просився виїхати із-за того, щоб поховати матір, але отримав відмову. Пояснення звучало у дусі системи. Мовляв, така поведінка була б непатріотичною. А заступник начальника, який відповідав за кадри, нібито кинув фразу, що товариша Сталіна не цікавлять ні мати, ні її похорон. Зате про плутоній він питає щодня. І навіть у роботі тут не було місця для звичайної паузи. На атомних підприємствах не існувало вихідних. За замовчуванням працювали нон-стоп. Одноденна перерва могла з'явитися лише як виняток у особливій ситуації або з нагоди державного свята. Життя в зато було небезпечним уже з технічних причин. Тут працювали зі шкідливими речовинами. Поруч існували програми, пов'язані з біологічною або ядерною зброєю. На полігоні можливий незапланований вибух. На
виробництві важка аварія, але поряд із фізичними ризиками існував ще один, і навіть більш загрозливий, бо траплявся значно частіше – постійна присутність контррозвідки. У таких умовах людина не могла знати дня і години, коли її запідозрять у зраді, саботажі чи іншому злочині. Рівень довіри до населення був мінімальним, а до інтелігенції – найнижчим. І тут проявляється класична логіка авторитарної держави. Фахівці необхідні, адже саме їхня компетенція дає технологічну перевагу, але водночас влада боїться людей, які мислять і ставлять запитання. Тому контррозвідка була змушена безперервно моніторити середовище науковців у ЗАТО та відстежувати підозрілих. Час від часу на виробництві ставалися помилки. Нормальна річ у будь-якій складній технологічній системі. Проте в атмосфері тотальної підозри і секретності така помилка не трактувалася як робочий інцидент. Іноді дріб'язок міг зламати людині життя. Один з прикладів – історія фізика Бориса Смагіна, який у період Холодної війни працював у Сарові над атомним проєктом. Науковець загубив таємний елемент виробу. Після зникнення оголосили тривогу, прочісували цехи і кабінети, буквально від підлоги до стелі. Коли результату не було, логіка підозри взяла гору над логікою ймовірності. Військові почали розглядати версію зради, нібито Смагін передав елемент американцям. Фізика швидко заарештували. Смагін намагався захищатись і запропонував перевірити нормальне місце для манкуртів – туалет. Протягом 3 днів офіцери, оточивши місце виходу каналізаційної труби, шар за шаром збирали замерзлі відходи і зрештою знайшли загублений елемент. Фактично, провина зводилась до банальної речі – дірявої кишені. Проте для самого Смагіна це не стало щасливим фіналом. Його випустили з-під арешту, але з роботи звільнили. Під приводом захисту державних таємниць фізику перекрили можливість виїхати за межі закритої зони, але парадоксально, одночасно заборонили й працювати всередині самого ЗАТО. Так він опинився в пастці. Півроку без заробітку і без будь-яких легальних способів забезпечити себе. Щодня доводилось просити й приймати допомогу, і життя дедалі більше скидалося на існування жебрака. Проте все ж за деякий час йому дозволили покинути місто. 13 березня 1954 року створили КДБ, і майже одразу його увага зосередилася на закритих містах. Орган підсилив уже наявну там військову контррозвідку, і в результаті сформувалася система нагляду за мешканцями на максимально жорстокому рівні. У атомних підприємствах встановлювали прослуховувальні пристрої буквально всюди, а записи потім педантично переглядали і прослуховували. Контроль не обмежувався місцем роботи. Слідкували й за тим, як люди проводять дозвілля, з ким спілкуються, чим займаються, що саме роблять, які покупки здійснюють, що їдять, як часто чистять взуття, яким милом користуються і які книги беруть в бібліотеці. До помешкання людини, яку підозрювали в нелояльності, могли послати агента. Його завданням було ще уважніше придивитися до побуту, а заразом перевірити особисті речі. Під час обшуків за описом КДБ могло навіть розпорювати резинку в білизні, щоб переконатися, що під тканиною не захована записка з таємною інформацією або шифром. Таку процедуру повторювали для кожної пари білизни підозрюваного чи підозрюваної. Частина мешканців важко витримувала цей режим, і ті асоціації, які викликали колючий дріт на огорожах та вартові вежі з озброєною охороною. Інші, навпаки, сприймали правила як нормальні і навіть необхідні. Вони підтримували нагляд як засіб безпеки та наполягали, що їм нічого приховувати, бо вони чесні і віддані державі. Ці руки нічого не крали. У такому середовищі доноси ставали зручним інструментом. Люди могли зі злості або з розрахунку писати заяви на тих, хто їм заважав, а наслідки часто було неважко передбачити. Якщо хтось прагнув помсти чи хотів заволодіти чужим майном або звільнити престижне місце, найпростішим шляхом було прибрати конкурента доносом. Своєю чергою спецслужби нерідко обходились без суддів і вирішували питання власними методами. Це я, диктор. А це мій збір для хлопців та дівчат із мінометної батареї 105-ї бригади ТРО. Отже, зробіть різдвяний подарунок нашим захисникам і захисницям. Дякуємо.
Поки в атомних ЗАТО працювали над ядерною зброєю і змагалися зі Сполученими Штатами, на півдні СРСР відбувались дивні речі, які ідеально пасують для початку хорору. Один із показових епізодів пов'язаний з Аральським морем. Взимку двоє рибалок вийшли на лід і зникли. Спершу це пояснювали типовими для таких умов теоріями – провал в ополонку або пролом криги. Однак за кілька днів версію довелось переглянути. Чоловіків знайшли мертвими неподалік від загиблої лисиці. На тілах не виявили очевидних травм чи слідів нападу, а Ростин засвідчив інше. Причиною смерті стала чума. Інформацію про випадок одразу засекретили. Згодом стався випадок на борту науково-дослідного судна «Лев Берг», де на віспу захворіла молода жінка-дослідниця. Сталося це після того, як корабель збився з курсу в жовтуватому тумані неподалік від острова. Через кілька днів їй поставили діагноз віспа, попри те, що вона була прищеплена від цієї хвороби. У той самий період рибалки іноді витягали сіті повні мертвої риби, а ще знаходили цілі купи загиблих водоплавних птахів. А потім у травні 1988 року в степу біля острова раптово загинуло величезне стадо сайгаків. Майже 50 тисяч тварин померли практично впродовж години. Виглядало так, ніби в певній зоні щось отруює все живе, але пояснити це тоді ніхто не міг. Сьогодні ці події пов'язують з островом Відродження. Там було зато Аральськ-7 і полігон для випробовувань біологічної зброї. Тож після цього можна припустити, що дослідницьке судно чи судно в тумані підійшло занадто близько до берега і потрапило в хмару аерозолю, яке розпилювали над полігоном. Вітер міг занести ці частинки до птахів, а іноді могло забруднюватися і саме море. Тоді стає зрозуміло, чому гинула риба. А рибалки, які не знали про небезпеку, могли вийти на берег, щоб упіймати заражену лисицю. What does the fox say? Генеральний штаб прагнув мати власний експериментальний полігон для біологічної зброї, а спецслужби системно вивчати отрути. Це бажання не виникло з повітря. Його коріння тягнеться з років громадянської війни після революції 1917-го. На цьому тлі спалахнула ще одна катастрофа – епідемія тифу, яка забрала від 2 до 3 мільйонів життів, а подекуди майже обнулила населення цілих сіл. Коли громадянська війна завершилася і настав час підбивати підсумки, у Генштабі зробили цинічний, але характерний для військового мислення висновок. У наступній війні краще, щоб тиф був на твоєму боці. Для полігону хімічної зброї радянська влада обрала острів на Аральському морі. Причини виглядали раціонально з точки зору секретного проекту. По-перше, місце далеко від столиці, а отже, навіть у разі аварії ризик для центру держави менший. По-друге, вода слугувала природним бар'єром, вона ускладнювала доступ стороннім і мала стримувати неконтрольоване поширення інфекцій. По-третє, ймовірність випадкових свідків вважали мінімальною. Досвід тифу зробив хвороби та отрути майже нав'язливою темою для військових і спецслужб. У 1930-х науковці з Ленінграда і Москви назвали 6-7 речовин, які теоретично можна використати для біологічної атаки. Натомість радянський військовий підручник 1989 року вже народив 29 позицій. Серед них 12 типів бактерій, 1 токсин, 1 гриб і віруси. Розширення переліку пояснюють розвитком військових наукових інститутів і практичними експериментами, які проводили в закритому об'єкті Аральськ-7 на острові Відродження. Вони ті неймінги з Скайріма беруть? Перші дослідження зі створення біологічної зброї на основі Сибірки проводили ще в Москві у 1926-27 роках. Тоді ж армія з'явилась на острові Відродження, а з 1936 року там почали випробовування біологічних агентів на братах наших менших. Через це частина дослідників, які ведуть літочислення закритих міст, називають острів Відродження одним з найдавніших, а інколи й найдавнішим прикладом ЗАТО. Після Другої світової роботи перейшли у режим повного розгортання. Спершу на полігоні випробовували токсичні речовини, розпилюючи їх у повітря як аерозоль. Згодом перейшли до перевірки інших способів доставки, наприклад, за допомогою артилерійських боєприпасів або невеликих бімб із концентратом. Щороку в межах таких експериментів зникали сотні тварин. Дрібних піддослідних, зокрема мавп,
Кролів, хом'яків і морських свинок тримали в клітках у 2 корпусах біля лабораторії. Поруч, буквально за стіною, розміщувалися стайні для коней. Про власний досвід згадував і лікар, військовий полковник Геннадій Ліпьошкін. Уперше він потрапив до зато Аральськ-7 у 1970 році і на острові провів 18 років, координуючи роботу експериментальних та дослідницьких команд. Ми використовували мавп. Приблизно 200-300 щороку. Наші працівники доправляли їх на полігон і розміщували в клітках поруч з апаратурою, яка вимірювала концентрацію мікробів у повітрі. Після вибуху мавп забирали до лабораторії, де ми досліджували їхню кров і відстежували, як розвивається хвороба. Через кілька тижнів вони помирали, а ми проводили розтини. Свідчення людей, які служили на острові Відродження, помітно різняться. Найчастіше в спогадах звучать історії про біологічну зброю, яку нібито готували для удару по країнах НАТО, про жорсткі експерименти над братами нашими меншими та побутові труднощі. Водночас трапляються й зовсім інші спогади. Наприклад, Дмитро Істомін, який опинився на острові у 80-х, згадував це місце з теплом. Рівно 30 років тому я служив на Бархані, найтаємнішому полігоні колишнього Радянського Союзу. Ми працювали з найнебезпечнішими хворобами, які були відомі. У містечку влаштовували дискотеки для офіцерів, їхніх родин і солдатів, показували фільми. Служба була дуже цікава. 2 роки, проведені в пустелі, це найяскравіші спогади моєї молодості. Досі мрію туди повернутися. Втім, незалежні дослідники й досі не можуть твердо відповісти, наскільки колишнє зато Аральськ-7 могло вплинути на помічене в регіоні зростання захворюваності. Причина проста – базових даних бракує, а документація, з якої логічно було б починати аналіз, залишається закритою. На рівні усних свідчень існує версія, що тіла заражених тварин не завжди спалювали або ховали на острові, іноді їх могли скидати в озеро, те саме, де місцеві ловили рибу і поїли худобу. Молоко потрапляло на столи, рибні консерви їли по всьому СРСР, а паралельно в озеро за цими ж переказами зливали лабораторні стоки. До цього додавався ще один шлях перенесення. Птахи прилітали на острів, клювали землю біля полігону, а потім повертались на материк, ближче до рибальських сіл. І так тривало десятки років. У межах ЗАТО з'явилися найгучніші радянські досягнення, зокрема Луна-2 і Супутник. Саме ці проєкти дали СРСР стартову перевагу в космічній гонці і відкрили дорогу до польоту Гагаріна. Якщо ж дивитися очима Генштабу, успіхами були не лише космічні апарати, а й створення атомної та водневої бомби, а також розвиток біологічної, хімічної й лазерної зброї. Але ті самі закриті міста ставали місцем гучних невдач і аварій. Їхня концентрація та частота виглядали майже аномально високими, і причина була доволі проста. За парканами зато зосереджували найважливіші об'єкти та найризикованіші роботи. Масштаб катастроф відповідав масштабу задумів. І космічні перегони, і гонка озброєнь будувались на інноваціях та експериментах, а це завжди означає підвищений ризик. Пам'ятайте про можливість отримати бонусні відео, задонативши за цими координатами. Тьфу, блядь, задонативши за цими QR-кодами. У ЗАТО діяло базове правило. Про ЗАТО з чужими не говорять, тому будь-яку аварію або катастрофу намагались замовчати будь-якою ціною. Одна з найвідоміших сталася у 1957 році на атомному комбінаті «Маяк». За міжнародною шкалою ядерних і радіологічних подій ІНЕС її присвоїли 6-й рівень, на 1 нижче, ніж Чорнобиль. Її назвали Киштимською катастрофою, хоча саме місто Киштим до події не належало. Все відбувалося на території, пов'язаній із Зато-Озерськ. Причиною трагедії стала несправність системи охолодження. До розпаду СРСР на «Маяку» сталося 17 серйозних аварій і десятки дрібніших інцидентів. Навіть за стандартами закритих міст це вражає, і таку статистику можна пояснити місцевими звичками і міфами. В Озерську було поширене переконання, що важкі метали, наслідки опромінення та інші шкідливі речовини найкраще виводить з організму горілка. А в Озерній Тернопільської області найкращі биточки.
Інженери посилалися на нібито підтвердження від видатних учених з бездоганною репутацією. Щоправда, хто саме ці вчені, ніхто не міг сказати. Після зміни працівники маяка пили щодня. Горілку в Озерську брали не по пляшці, а цілими ящиками. І ця практика розповзлася далі. Там, де стояв радянський реактор, алкоголь йшов у таких обсягах, що вони легко виходили за межі здорового глузду. Друге правило зато – люди не мають значення. У цій логіці людське життя майже завжди вартувало менше, ніж виконання плану. У листопаді 1950 року на маяку сталася аварійна ситуація. У басейні під реактором із рейок злетів один із візків, якими перевозили уранові блоки. Найбезпечніший варіант дій був очевидний – зупинити реактор і обладнання та відкачати воду, забруднену радіонуклідами. Але це означало б зупинку виробництва плутонію. Тому реактор не вимкнули. На проблему вирішили по-людськи, у прямому сенсі. У басейн спустили водолаза Михайла Жигалова. Він виконав роботу, але вийшов із важкими опіками. Його поклали до лікарні. Лікарі намагалися врятувати, однак через 5 місяців він помер. Те саме друге правило проявляється і у ставленні до природи. Довкілля в закритих містах практично не брали до уваги. Біля багатьох атомних заток, космодромів і полігонів забруднювалися водойми й ґрунти. Серед найвідоміших і найнебезпечніших забруднювачів був саме маяк. Якщо в інших місцях забруднення води траплялося через аварії або побічні наслідки, то тут відходи навмисно зливали в озеро Карачай, водойму якої нині фактично немає. Її зрештою засипали і залили бетоном. При цьому пересічні люди не мали уявлення, наскільки небезпечними були ці таємні виробництва. Найпоказовіший приклад – заражена річка Теча, чи Теча неподалік маяка. Біля Озерська уздовж берега встановили огорожі й попереджувальні знаки, але життя йшло своїм ходом. Жінки прали, чоловіки ловили рибу, діти купалися, а корови пили воду. І народжували трьохоких телят. Далі від закритого міста попереджень уже не ставили. Течу використовували в багатьох колгоспах для напування худоби. Молоко потім потрапляло в заготівлю і магазини. Його давали дітям у дитсадках. Початковий період існування атомних закритих міст більше нагадував тюрму посиленого режиму. Всюди відчувався контроль, а військова контррозвідка буквально висіла над мешканцями. Згодом ситуація почала змінюватися. Поступово з'явилось послаблення і умови стали кращими. Таке поліпшення пояснювали кількома причинами. Насамперед, частково вирішили житлове питання. Також із закритих міст вивели будівельні, військові та табірні підрозділи, які часто провокували конфлікти. Атмосфера стала тихішою і передбачуваною. Після смерті Сталіна військова контррозвідка трохи знизила тиск, а за Хрущова дійшли висновку, що людей не можна тримати за огорожею до кінця життя, як це задумували на старті. Хоча, дивлячись на сьогоднішні реалії, все ж манкуртів краще тримати за колючим дротом. Активніше донатимо на мій збір для ЗСУ. У 1954 році керівникам підприємства у атомних ЗАТО дозволили офіційно направляти працівників у відпустку за межі закритої зони. Щоправда, все робилося в узгодженні з КДБ. Потрібно було пройти бюрократичні кола, затвердити маршрут і підписати зобов'язання про нерозголошення, чинне протягом поїздки. Попри складність, це стало відчутним кроком уперед. Маленький крок для людини, великий крок для КДБ. У 1957 році з'явилося ще одне послаблення. Мешканці могли за перепустками виїжджати з міста на один день у зручний для себе час. Згодом стали реальними й довші відпустки поза зоною. Однак вони вимагали ще детальніших погоджень. Не тільки дат, а й місця перебування, планів на час візиту та навіть кола людей, з якими збиралися проводити час. У 1960-х стартував період відносного достатку, який називали «золотою ерою». А автору все-таки не дозволили купити золотий дощик. Тоді ЗАТО стали домом приблизно для 2 мільйонів осіб, і, як зазначається, переважна більшість була задоволена. Не без підстав. Союз без перепочинку готувався до Великої війни, тому економіка працювала під 3 головні задачі – озброєння, розвідка і космос. Космічна гонка мала доводити престиж держави і показувати, що країна володіє високими технологіями. А технології ці виростали з ракет, які спершу проєктували зовсім не для польотів у науку, а для військових потреб. Саме тому закриті міста стали улюбленим інструментом влади. В них сходилися всі ключові пріоритети одночасно.
А все інше могло чекати роками і навіть десятиліттями. Показовий приклад – масове виробництво туалетного паперу, туалетного, там є буква «Н». Показовий приклад – масове виробництво туалетного паперу для кожного стартувало лише восени 1969 року, через 8 років після польоту Гагаріна. Військові склади в ЗАТО працювали як суміш чорної діри та промислового пилососа. В майбутньому вони часто й породжували дефіцит у магазинах. Якщо Генштаб вирішував, що країні потрібно, скажімо, кільканадцять мільйонів консервів, то вся продукція прямувала в закриті міста. Решта населення не бачила консервів, доки військові не закривали свої потреби. Найбільше пестили закриті міста на території радянської Росії. Особливо помітно виділялися атомні та космічні ЗАТО. Вони жили відчутно краще за решту країни. Мешканці вибирали найцікавіше і закуповувалися, а те, що залишалося, розсилали вниз, в інші міста. В той час, як більшість громадян СРСР тіснилися в комуналках, часто зі спільною кухнею і ванною, у нинішньому Озерську продавали витончені металеві підставки для квітів і навіть радили ними оформлювати порожні кути багатокімнатних квартир. Тобто сам факт порожніх кутів там був нормою. М'ясо в ЗАТО можна було купити навіть у роки, коли воно зникало зі столиці. Кожен, хто мав прописку за елітним парканом, отримував 20% надбавки до зарплати за проживання в закритому місті. А на ключових атомних і космічних підприємствах платили в рази більше, ніж у середньому по країні. Гроші можна було витрачати без особливих обмежень. Продуктові картки або не діяли, або існували для галочки чи дариночки. Купували, що хотіли і скільки хотіли. Якщо ліміти закінчувалися, людина просто просила нові і отримувала їх одразу. Інколи прямо в тому самому магазині, де робила покупки. Тут могла бути реклама вашого магазину. Паркан, перепустки і жорсткий відбір майбутніх мешканців робили свою справу. У закритих містах майже не було видно ні соціального маргінесу, ні бездомних, наче таких людей не існувало в принципі. А отже, Сіддхартха Гаутама виховувався в ЗАТО. Костянтин із Озерська згадував у розмові з журналістами. Колишні в'язні, шахраї, жебраки не могли зайти всередину. Коли мені було 6 років, я поїхав із родиною в інше місто. Уперше в житті я побачив стару жінку, яка жебракувала на вулиці. Це був для мене справжній шок. Втім, і в цьому стерильному просторі час від часу траплялися дрібні чи помітніші витівки з боку своїх. Зберігся, наприклад, такий епізод. Коли професор розважався у своєї коханки, чи у своїй коханці, суперник проколов шини його службової «Волги» і украв із салону радіоприймач. Злодія спіймали, приймач повернули професорові, а колеса списали як втрати. Що трапилось з коханкою, наразі невідомо. Рівень злочинності в закритих містах контролювало Міністерство внутрішніх справ СРСР. Показники виходили майже фантастичними. У певні періоди вони крутилися біля нуля, а подекуди й справді дорівнювали нулю. І це подавали як привід для партійної гордості. А поясненням була практика вигнання. Якщо хтось із мешканців скоював злочин, його більше не впускали до ЗАТО, навіть якщо там залишалися дружина і діти. Такі обмеження особливо застосовували у Свердловську 45. Добробут у ЗАТО приваблював багатьох. Охочих переїхати вистачало. Але зазвичай це таки лишалось вологою мрією. Колгоспники там не були потрібні, тож їх відсівали ще на старті. Натомість шукали людей рідкісних спеціальностей, фахівців у дуже вузьких галузях, тих, хто знав іноземні мови і мав ідеальну біографію. На практиці це означало просту річ. Навіть компетентна людина могла не потрапити до закритого міста, якщо в неї були родичі за кордоном, якщо серед близьких знаходився зрадник батьківщини, або якщо вона просто не сподобалася спецслужбам. У 1987 році Горбачов і Рейган підписали договір про повну ліквідацію ракет малої та середньої дальності, одну з ключових угод фіналу Холодної війни. Обидві сторони взяли на себе зобов'язання знищити частину арсеналу і запровадити механізми, які дозволяли перевіряти виконання домовленостей. Потепління відносин ударило по логіці існування атомних ЗАТО. Там почали відчувати, що їхня незамінність слабшає. Замовлень для підприємств ставало менше. Помітно скоротились і потоки грошей, і постачання дефіцитних люксових товарів. Мешканці з тривогою спостерігали за змінами. І, як би це дивно не звучало, потай сподівались на погіршення
погіршенні міжнародної ситуації. Тоді держава знову могла б розкрутити виробництво озброєнь у скаженному темпі. Натомість вони фіксували, що відносини із Заходом рухаються в бік умовно нормальних, а це означало ризик безробіття. Військові дедалі менше симпатизували Горбачову. У лютому 1989 року Горбачов ухвалив рішення вивести радянські війська з Афганістану. Військові зато боялися, що це уріже їм частину привілеїв, але на горизонті виростала загроза ще масштабніша – розпад Союзу. Для самих зато це виглядало як справжній кінець світу, страшніший навіть за ядерну війну, до якої вони роками готувалися. І на цьому пропоную закінчити, адже це найдовше відео за всю історію каналу. Про засекречені міста можна зробити ще не один випуск. Фактично пройтися по кожному, як повстало, що виробляло і як жилось. Тож, якщо хочете продовження, пишіть про це в коментарях. А на сьогодні це все. До наступного. І пам'ятайте, що історія, сексуально тут не підходить. Згадав. Хороші росіяни до історії не потрапляють.